За радіаційною безпекою у нас слідкують не тільки відомства, які підпорядковані НАЕК «Енергоатом», а також і Міндовкілля, і інших служб, які контролюють ці процеси. На жаль, є проблема в нас те, що ми не можемо контролювати належним чином територію, яка знаходиться окупованою, і це є велика проблема і загроза. Про що ми проінформували МАГАТЕ? Як думаєте, зможете так само швидко реагувати? Ми готувалися до тяжких наслідків, тобто те, що будемо евакувати близько 300 тисяч чоловік. Але будемо надіятися, що до цього не призведе. Ми всі переймаємося, що не дай Бог, що не треба, що це случиться, трапиться, але на час після вже тренування ми дуже більш впевнені, що наші служби зможуть це контролювати і зможуть нам допомогти, і що населення буде захищене. Я дуже люблю свою країну, я не хочу виїжджати, я не хочу покидати. Ми віримо в наших хлопців, які нас обороняють, ми дуже в них віримо. Дуже їм вдячні, дуже їм низький уклін. Ми віримо, що вони все зможуть, все витримають. І все буде добре, все буде Україна. Ми звертаємося до цього світу. Допоможіть нам зупинити цю страшну катастрофу, щоб не погибли наші діти, наші батьки. Будь ласка, світ, відгукніться, допоможіть зупинити цю страшну катастрофу.